Доброго ранку у студії Дана В'юн. Сьогодні на Рівненщині відзначають 100-річчя із Дня Соборності України. О 10-й годині на кордоні Курицького і Новоград-Волинського району Житомирщини делегації обох областей утворять ланцюг єдності та розгорнуть 20-метровий блакитно-жовтий прапор. А у Рівному між Майданом Магдебурзького права та Майданом Незалежності відбудеться акція «Єднання з Україною у серці». Рівненські школярі створять ланцюг зі 100 державних прапорів. Речник Рівненського міськвиконкому Микола Прокопчук зазначив, що у зв'язку із проведенням акції з 11:45 до 12:30 буде перекритий рух транспорту вулицею Соборною на відрізку від Свято-Покровського собору до вулиці Симона Петлюри. Сьогодні у Рівному відкриють виставку «Символ твоєї свободи. 100 років державного герба України», яка розповість історію символа. Також тут представлять різні варіанти великого державного герба України, які не були реалізовані до сьогодні. Відкриють виставку о 16-й годині у Рівненському краєзнавчому музеї. Три фірми допущено до аукціону на тендері з реконструкції стадіону «Авангард» у Рівному. Це «Фіалка», «Стиль декор» та «Реноме Євробут». Інші фірми не допустили через невідповідність документів вимогам. Щоправда, вони ще можуть оскаржити рішення про свій недопуск чи допуск конкурентів. Якщо цього не станеться, то аукціон, на якому має визначитися переможець, та ціна заплановано на 29 січня. Рівненські школярі майстрували вчора листівки вітання до Дня Соборності України. Адресували їх знайомим ровесникам із Авдіївки. Майстер-клас ініціювала Рівненська просвіта і залучила до нього 60 учнів із усіх шкіл міста, у чиїх сім'ях під час візиту до Рівного гостювали діти зі Сходу. Дизайн листівок розробила Тетяна Приймачик. Кожну готову листівку діти доповнили адресними побажаннями. Зі слів представниці управління освіти Рівного Людмили Грекул, вітання у Авдіївці мають отримати сьогодні по обіді. Хлопчика, який того року до нас приїжджав, він був дуже товариським, він був дуже веселим, дуже цікавим, дуже багато чого розповідав нам про, як він живе. Якщо чесно, трошки видалося його жалко із-за того, що вони живуть не так, як ми, і я хочу з чистим серцем йому це зробити, щоб він згадував і надіюся, що все буде добре, що буде мир над головою. Я їй побажала, щоб вона не падала духом і щоб просто була щаслива. Це їй буде на згадку про те, що вона колись побувала в моїй сім'ї. І наостанок, коли вона вже уїжджала, ми запропонували, щоб колись, коли все буде мирно, щоб вона приїхала до нас в гості вже зі всією своєю родиною. Державні кольори – це жовтий і блакитний, щоб передати сутність свята, воз'єднання країни. Використали серця, ну і те, що об'єднує голуб мира такий, на ній символ використали. Коли воно ще й закривається, вона теж має знов серце. Благодійна акція «Добро на Різдво» завершилася у Рівненському палаці дітей та молоді. Її проводили уже всьоме. Цього разу тут збирали гроші, щоб здійснити мрії 5 дітей. Це дітки із особливими потребами Іван Петрушкевич, Тетяна і Микола Мамоте, а також Денис Долюк, якого виховують бабуся з дідусем, та Ольга Шульга, багатодітна родина якої нещодавно втратила маму. У ПДМ їм вручили те, про що вони мріяли – іграшки, флейту, велосипед та ноутбук. Акція «Добро на Різдво» стартувала 19 грудня. Протягом місяця учні та викладачі ПДМ під час благодійних акцій збирали гроші, які пішли на купівлю подарунків. Я живу зараз бабусею і дідусем. Мені придбали ноутбук. Коли я взнав, до мене прийшов, сказав Назар, до мене прийшов Назар Анатолійович, сказав, от ми хочемо, щоб ти взяв участь. Я погодився і першим я сказав, що я хочу, щоб іншим дітям якимось, може, більш яким потрібно щось, їм щось подарувати. Тобто це може бути одежа, якась там, може, якась інша допомога. Але мені сказали, що це, мабуть, точно мені. Ну, я вирішив, що мені щось треба таке для роботи, для навчання. Ми повинні це розуміти, що саме сьогодні ми повинні робити все для того,
щоб їм було трішечки легше в цьому житті. Вони повинні відчувати, що вони потрібні, що за ними стоїмо ми і що ми завжди готові на допомогу. Кожен рік все більше оптимізму, тому що більше людей відгукуються, більше дітей в середовищі палацу, дітей та молоді хворіють вже на благодійність, і це здорово. Я дізнався від вчителя з інформатики, що треба зробити листівку. Загальну суму, зібрану під час акції в ПДМі, поки що не озвучують. Адже, як зазначила заступниця директора закладу Наталія Кушева, благодійний рахунок не закритий і збір коштів триває. І це поки що все. Я прощаюся з вами до наступного випуску новин о 13:30. А після прогнозу погоди знову зустрічайте у цій студії Максима Коломиса та Анастасію Захарчук. Побачимося.